Денис Саверін – професор Вищої школи музики в Женеві і Вищої школи мистецтв в Берні. Там він викладає віолончель, камерну і старовинну музику. Аби підтримати талановиту молодь України, в одному конкурсі зібрав юних віолончелістів зі всієї країни. Я буду грати на конкурсі Давидова у Фонтана. Це технічний твір з лірикою. Мені дуже подобається. Ще я буду грати Людкевича з Педитинку. Це Колискова. Участь в цьому проєкті я буду грати вторую, третю частину концерту Баха. Це опит і багато, коли слухаєш, узнаєш багато нового, нові стилі, нове. Все очень полезно. Я беру в этом проекте участие, так как здесь в данный момент приехал профессор Северин. Я знаю его уже 6 лет. Он великолепный профессор. Он дает нам много очень полезных указаний, которые другие профессора не дают, так как это мастер-класс. После мастер-класса с них всегда чувствую большее воодушевление на то, чтобы заниматься музыкой. До конкурсу учасники готувалися ретельно. У їх виконанні звучатимуть твори великих композиторів. Велике спасибі Денису Саверину, що він береться за організацію такого проєкту. В нас нескладний час, він перебуває в Швейцарії, але якось вболіває за долю музикантів і за розвиток музикантів на Україні. У травні на Хмельниччині відбудеться міжнародний конкурс віолончелістів. Ініціатором його проведення також є Денис Саверін. Тоді планується ще більше учасників, тож віолончельні таланти України – це лише перша ластівка. Віолончельні таланти України. Этот проект, он в каком-то смысле и подготовительный для международного конкурса. Мы имеем, в общем-то, здесь, в данном случае, проекты Украины, именно ту молодую элиту виолончельную, которая должна в будущем садиться в лучшие оркестры, выступать соло, играть в квартетах, играть в трио. И я очень рад, что мы их объединяем, им это очень полезно, потому что они встречаются друг с другом, и у них появляется ощущение живой конкуренции, очень такой полезной конкуренции и, безусловно, мотивации. Організатори сподіваються, що проект стане щорічним і також проходитиме у Хмельницькому. А от у неділю Денис Саверін разом із симфонічним оркестром виконуватиме твори Шумана. Я думаю, что зрителям Хмельницкого будет интересно также услышать одновременно в одном концерте именно два произведения Шумана, два концерта для рояля и для виолончели. Віолончельні таланти України і віртуози Швейцарії забезпечать поціновувачам класичної музики чудовий настрій на усі вихідні, запевняють організатори мистецьких подій. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.